вот эти зеркала? Они капельки. Ой, это самая маленькая участница. И самый большой ведущий, да. Это да. Становись вот здесь. Видишь, вот тетенька красивая и дяденьки разные, вот. Привет, привет. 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 Как тебя зовут? Ласточка. Аминка. Як-як? Аминка. А, Арина. А это ее первый выход на большой сцену. Класс. Ты знаешь все столетия? Да. Навіть я не знаю. Як таке може? Я не можу повірити в це. І хочу дати тобі перше питання. Столиця України. Київ. А це елементарне питання. А от, наприклад, є така країна Кенія. Яка столиця Кенії? Просто вона зникла, коли мама запитує. Столиця Кенії. Найробі. Найробі? Ха-ха, правда. А столиця Мозамбік. Мапуту. Це правда? Так. Боже. Що відбувається? Я не знаю, що відбувається. А Сполучені Штати Америки, США? Вашингтон. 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 О, Вашингтон. Подожди, секундочку, секундочку, зараз ми її піймаємо. Ірак. Багдад. Так, не піймали. А от така є складна назва, ти ні за що не скажеш. Гондурас. Тегусигальпа. Шо-шо-шо? Тегусигальпа. Тегусигальпа. Капец. Еквадор. Кито. Непал. Катманду. Венесуэла. Каракас. Вірменія. Еневан. Індія. Дені. В'єтнам. Все, я пішов в школу. Ханон. Куба. Гавайя. Тишина. Нова Зеландія. Венесуела. Австрія. Віден. Ліван. Венус. Я дико извиняюсь, мне, я старше, чем ваша дочь в 19 раз. И боюсь, что я не назову даже пятой части. Я сама не знала, я знаю, выучила. Да. Таджикистан. Исамбе. Моя ты сладкая, я говорю да. Доминика. Є Домініканська Республіка і є Домініка. Озо. Правда. Капець, я кажу так. І мегапопулярний зізю, кажуть мені маленька дівчинка, так! Три так! Фантастика! Наймолодший талант країни! Оплески! Ти налякав дитину! Мамо, не
Ласточка, ты удивительная девочка. Ты настоящая жемчужина, перлинка наша. Як ти тут все запам'ятала, Аринка? Як? Хто тебе навчив цьому? Тато і мама. Так, у тебе а все... як їх зовуть, ласточка? Як зовуть маму? Інніна. А папочку? Дітя. Та я дідю, а тата як звати? Як тата звати, скажи, Аринко? Ваня. Ваня? Давайте оплесками подякуємо.